Кисточка за 39 и за 59 можно. Можно просто скуштувати. Безкоштовна дегустація. Маркетинговий хід. Смачні. Можна купувати. Дивіться, є такі. Маслом шоколадні. Це саме смачні. Ще ось такі простенькі можна. Це було з вареннячком біленьке, а це ось таким з якимсь кремом. Кісточка заварне з помадкою. Це 39 за 100 грам. Я б віддала перевагу цим першим і шоколаді. А, тут їх аж 4. Я представляю, хто працює дегустаторами, вони навіть, певно, вдома й не їдять. Вже 4 попробувала, все наїлася на цілий день. Головне викидати правильно палички. Дякую Сільпо за приємну дегустацію і дуже смачні кістечка. А тут ще є, дивіться, зефірки. Магдаль 139. Зефірки. Це, напевно, ручна робота. І коштує всього 205 гривень. Дуже, я впевнена, що він дуже. А, ось це, дивіться, що таке. Дивіться, яка красота. А ось це тістечка, що була дегустація на неї. Бачите? А ось які ось тістечка макарон. Вони такі смачні. Ми їх як. А ось їх такі в асортимент по 47,99. Ми завжди їх купуємо, як ідемо десь в кав'ярні, п'ємо какао. Ви знаєте, що ми шукаємо скрізь смачне какао по районі. І тому купуємо такі макаронці. Ще кулінарія. Ой, відділ. Ладно, все, зустрінемося в наступному відео.